Всім привіт! Маємо на продажу кобилки, лошата. Кобилин Олександрівські воговози. Лошата є на продажу. Кого що би цікавило. Жеребчики три є старших, таких по 2 роки, по 2 з чимось. Один цей жовтий, чорний і гнідий один. Є на продажу. Такі кобилки жеребні, кобили на літо з лошатом. Якби когось цікавили, номер залишимо в описі, будете дзвонити. 2 дарешки є такі жеребні. Видно, що жеребні, деякі животи. Є лошата. Лошички є, жеребчики. Якби когось цікавили, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Це жеребчик на Олександрівській. Літом буде рік йому. Якби когось цікавило, номер буде в описі, можете дзвонити. Це такий 2-річний жеребчик. Це такі порокові буде їх. Цьому сірому, цьому жовтому. Йо! Йо, йди туди, йди! Йо! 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 Такі жеребчики. Воду мають, траву мають, все що треба. Жеребчики спутані, а решту всі так ходять. Йо, йди. Пасти мають що, воду мають. Для них тут рай. Йо. Так що кого би цікавило, кобилки, лошата, жеребчики, номер буде в описі, будете дзвонити. О, тут гарно буде видно. Йода. Де? Вода тече постійно. Кидараш. Видно, що жеребні, бо животи дуже великі. Чекали на другий бік. Сяли ці пари.
Где туда? Дивимося, цих трохи покажу. Там ще є, сховалися пару штук. Треба перескакувати воду. Йдемо покажемо. Цих. Шість кобилок. Жеребних на Олександрівці. Там ми парували всякими жеребцями. Не знаю, по яких точно жеребах. Але були всякі жеребці. І бельгійці, і ардени, і полукровки. Всякі були. Трохи дерева позаростали, погано знімати. Треба аж туди віганіти. Вони пасу. О, куди йде? Стій. Там ще сховалися з того боку. Ще є пару штук. Так що такі коники, кобилки. Кого буде щось цікавити, номер буде в описі. Будете собі дзвонити. Ми їдемо далі. Там ще в нас є коні, ще других тих. Їдемо ще туди подивимося. Трохи покажемо вам. Давно вже не знімали, трохи. Знімаємо, покажемо. Це в цьому молодняк. Що, малі? Що? Пьончик? На. Все, давайте.